Дніпряни жартома поздоровляють один одного з Новим роком та разом із тим занепокоєні колапсом, що спричинила погода. Через велику кількість снігу збільшилась і кількість води. Високий рівень води в Дніпрі, можливо, в ближайшее время підтоплення, в частности, в АНД районі. За минулу добу впало чимало дерев та стовпів, і це спричинило затори у різних районах міста. Проте більшість доріг очищена від снігу. Транспорт рухається без ускладнень. Ситуація з трамваями та тролейбусами гірша. Багато маршрутів не працюють. Із 14 маршрутів трамваїв 10 остановлені. Основна причина – це упавші дерев'я, в результаті чого повреждення контактного проводу. По тролейбусам ситуація чуть получше. У нас 6 маршрутів встановлені із 17. У місті завалилось близько 3000 дерев. Фахівці зазначають, що для міста це доволі великий об'єм. На зараз працює 9 бригад, більше 20 одиниць техніки по всьому місту. Як сказано, десь до 2 тижнів на ліквідацію того, що сталося. Більше 100 дерев пошкодили лінії електропередач. Тепер оголені дроти лежать просто на дорозі і є небезпечними для перехожих. Большая просьба жителям города, да, щоб бути внимательними, обходити провода, які на землі максимально. І, якщо є така можливість, сообщать к нам в круглосуточную диспетчерскую службу по телефону 745-1307. Либо 745-3129. Ще однією серйозною проблемою є опалення в медзакладах. Його пообіцяли увімкнути якнайшвидше. Першими будуть гріти пологові будинки та лікарні. Олександра Євдокимова, Іван Пономарьов. Новини 51-го.